Тут замість останнього ряду для поцілунків – парапет оглядового майданчика Музею історії запорозького козацтва. А ще мальовничі краєвиди вечірнього Дніпра, запашна кава у паперових стаканчиках, гарна компанія і багато фільмів. Краще дозвілля годі й придумати, впевнені організатори фестивалю документального кіно «Лампа Док». Цьогоріч привезли глядачам 8 стрічок українського і польського виробництва. Запоріжці вже вмостилися зручніше і з нетерпінням чекають початку. Во-первых, очень приятная атмосфера. Во-вторых, это уникальный случай увидеть именно документальные фильмы, которые вошли в фестиваль. Больше я даже не знаю, где может предоставиться такая возможность. Довольно-таки интересные мероприятия и довольно-таки интересные иногда бывают фильмы. То есть, бывают документальные, иногда бывают арт-хаус. Новых эмоций, новых фильмов интересных. То есть что-то интересное узнать. Поки глядачі діляться враженнями від фільмів попередніх років, організатори розповідають, цьогоріч стрічки про любов в усіх її проявах. Новинкою фестивалю буде майданчик для підлітків, де покажуть два повнометражні фільми. А головна місія самої «Лампи Док» – ознайомити глядачів із документалістикою. Це спроба от в такий от спосіб, привабливий для аудиторії, поборотися з стереотипним ставленням до документального кіно, тому що насправді й досі до нього ставляться з певною кількістю стереотипів. Здебільшого в думках аудиторії воно є чимось нудним, нецікавим на історичну тематику або фільмами на тему National Geographic, а насправді воно не є таким. Документальне кіно – це мистецтво досить складне і одночасно воно набагато ближче до звичайних людей. Тому задача от гарного документального кіно – зацікавити якомога більше аудиторію. І мені здається, що в такому форматі, як це відбувається, тут це справляє враження і на людей, і на тих, хто представляє ці фільми. А ось на екрані перша стрічка «Домашні ігри». Її режисерка – наша землячка Аліса Коваленко. Це фільм про дівчину із бідної родини, яка понад усе любить футбол, але змушена обирати між спортивною кар'єрою та малими братом і сестрою, які залишились без матері. Фестивальною прем'єрою стала стрічка «Херсонщина на вулкані». Режисер Владислав Васильченко розповідає, що на її створення надихнув ігровий фільм Романа Бондарчука «Вулкан» та люди, які були прототипами для героїв «Вулкану» чи грали у ньому епізодичні ролі. Ми, по суті, знімали фільм про реальних людей, які були дотичними до ігрового фільму, але в їх дійсності вже після того, як зйомки фільму закінчилися. Тобто це кіно про людей, кіно про херсонців, кіно про українців. Це історія про те, що кожен регіон України має таке собі потаємне життя, і в цьому потаємному житті можна знайти свій, абсолютний такий космос, причому замкнутий світ магічного реалізму, який будується трохи на залишках радянщини, трохи на закинутості регіону, трохи на якихось місцевих звичаях. Це стрічка про жителів Херсонської області, кожен з яких має свій характер та стиль життя. Але є у фільмі також дещо, і його сенс ховається у самій назві. Відверто, ми не говоримо про, наприклад, близькість Херсонщини до анексованого Криму або про участь мешканців Херсонщини у зоні АТО, але це є лейтмотивом ігрового фільму «Вулкан». Ми бачимо існування людей, які можуть, не знаю, щодня співати у сільському хорі, доїти корів, жалітися на чоловіка, але вони знають, що на Сході гинуть люди, вони знають, що Херсонщина – це регіон ризику. Після Запоріжжя «Лампа Док» поїде до Лисичанська. Також у списку ще кілька міст України та візит до Варшави. Завершиться подорож у Києві. Організатори кажуть, щоразу такі фестивалі відвідує все більше людей. І це не може не тішити, бо свідчить, що українське кіно і, власне, документалістика з кожним роком стають сильнішими. Інна Гогоя, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет».